сьогодні у приміщенні обласної універсальної бібліотеки відкрилась виставка «Є краща сторона Європи». Ініціатори створення цієї виставки – це громадська організація «Інститут світової політики». Вона – це київська громадська організація. І мережа центрів європейської інформації виступила партнером Інституту світової політики, і нам люб'язно надали цю виставку, що ми в різних містах України показали, що не тільки Київ зміг побачити цю виставку. Це виставка карикатур. І дуже цікаво те, що на кожній карикатурі зображена українська реалії і європейські. Тобто такі складні суспільно-політичні процеси і такі питання, як євроінтеграція і реформи, вони зображені дуже в такій доступній формі. І вона може бути цікава як учням, так і студентам, так і науковцям. Тобто людям з різним інтелектом, з різним рівнем розвитку і з різними уподобаннями. Така виставка, крім того, що Інститут світової політики визиває по регіонах, мережа центрів європейської інформації її показувала в Черкасах, Кіровограді, Хмельницьку та інших містах. І ми маємо дуже гарні відгуки і дуже велику увагу до цієї виставки. І навіть представники влади потім просять її виставити в своїх коридорах, коли відбувається сесія, для того, щоб чиновники побачили в такій цікавій іронічній формі, що не тільки про серйозно можна говорити про такі процеси, а також подивилися те, на що висміють художники. Адже цю виставку створили ряд художників, і вони деякі такі моменти вони висміюють, які є в українській. Наприклад, виходячи на пенсію, пенсіонери в нас починають висаджувати город або ще щось, оскільки вони виживають. А за кордоном пенсіонери починають подорожувати. В них життя після 60 лише починається. Метою виставки є те, що саме привернути увагу до того, що ми можемо зробити Європу в себе. І причому Європу з великої букви, такою, до якої ми прагнемо. Адже не секрет, що зараз дуже такі важкі суспільно-політичні події відбуваються в Україні. І коли вони завершаться, люди, які відстоювали нас в частині Луганської, Донецької області, вони повернуться і будуть питати, що тут змінилося і що ми конкретно робили в цей час, коли вони захищали нашу батьківщину. А така виставка в нас відбувалася в минулому році, коли відзначали Дні Європи в Україні. Ми її демонстрували не при бібліотеці, а демонстрували на площі, і вона викликала дуже великий інтерес. Причому інтерес був викликаний не лише там якимось молоддю, а усіма громадянами, тому що кожен тут бачив щось своє. І особливості є те, що вона така іронічна, з гумором. І якщо люди звикли до таких серйозних речей відноситися серйозно, що це десь там із екранів телевізору серйозні люди про це говорять. І коли мовою такого плакату говориться про серйозні речі, це дуже доступно. І кожен от знаходить щось своє, не лише одержує задоволення від того, наскільки художники підмітили цю різницю, і всі хочуть наслідувати кращі сторони Європи, всі до цього прагнуть. І, звичайно, бачать от саме цю різницю, якраз на одному плакаті показано ці дві сторони. Кожен плакат по-своєму відображає цю дійсність нашу, українську і європейську. Хочеться, щоб ми стерли ці межі між європейської і української дійсності, особливо сьогодні, коли в нас така досить гостра економічна ситуація. І хочеться вірити в те, що настане коли такий час, що в нас буде краща сторона Європи.